на рік. Тобто в півтора рази менше. Оці, хто платили мало, вони б чуть-чуть почали платити більше. Розумієте, невелике зростання. Але для тих, хто платив зайве, було б суттєво полегшення для їхнього бізнесу. А тепер в результаті рішення судді Грабового доведеться платити, ви не повірите, 932 тисячі гривень. От до чого призводять такі от непрозорі ігри і таке інше. Тому я сподіваюся, що ми все-таки відсудимо, і більшість людей, які займаються реальним бізнесом, вони будуть платити в підсумку навіть менше, а оті порожні ділянки, які ми підтягуємо, вони якраз і принесуть оті додаткові 20 мільйонів гривень доходу в міський бюджет, які до 2011 року, по суті, не надходили. Як ви прогнозуєте, коли вже завершаться судові процеси? Я сподіваюся, ще не призначено розгляд нашої апеляційної скарги по ставках орендної плати. Я думаю, що на наступному тижні Київський апеляційний адміністративний суд їх призначить до розгляду. І сподіваюся, що до кінця червня все-таки цей розгляд відбудеться і буде прийнято справедливе рішення. Дякую вам. І слухаємо зараз запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Сергій Олегович. Так. Мене зовуть Віктор, я по питанню земельної історії, оренди земельної ділянки, але стосовно, наприклад, розміщення рекламоносіїв, так? На сьогодні це питання призупинено і не дається дозвіл не тільки на розміщення нових рекламоносіїв, а й продовження терміну дії тих, що вже стоять. Хоча вони стоять, і ці рекламоносії на вулицях, які включені в зелену зону оцю, так? Я вважаю, нема ніякої проблеми, щоб це вирішувати. А так деякі навіть протягом року не вирішуються в вашому міськвиконкомі. Дякую за запитання. На сьогоднішній день, щоб було повністю зрозуміло, прийняте рішення виконкому про те, що в центрі міста, в історичному центрі міста заборонено розміщення будь-яких елементів зовнішньої реклами, будь-яких бігбордів, і таке інше. В тому числі в цю зону повністю потрапляє бульвар Шевченка. Тому там на сьогоднішній день лишаються, розміщуються тільки ті рекламні конструкції, які мають іще дозвіл, той дозвіл, який надавався 4 чи 5 років тому. Всі дозвола по бульвару Шевченка, по центральній частині міста, завершуються у 2011 році. Тому до кінця цього року не залишиться жодного бігборду на бульварі і в центральних кварталах міста. Все, що стосується інших територій, інших вулиць, то протягом червня місяця буде прийнято міською радою, затверджено дислокація всіх рекламних конструкцій, всіх місць. І в липні місяці всі ті конструкції, в тому числі, я так розумію, і ті, про які говорить наш глядач, його конструкції, вони будуть для них продовжені договори оренди і дозволи на розміщення, якщо вони дислокуються в незаборонених зонах. І для тих, хто бажає поставити нові, і це буде передбачено, будуть вільні місця за картою розміщення, так само отримують можливість їх розмістити. Тому я переконаний, що до кінця червня місяця всі ці питання будуть вирішені, врегульовані, прийняті всі необхідні рішення. І маємо ще одне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий вечір. Сергій Олегович. Так. Це з Луначарки Володимир. Значить, закрили дорогу сюди через ліс, це правильно зробили. Але ж, ви ж подивіться, що робиться. Об'їзди знайшли з трьох сторін. Або ж її закрийте капітально, або відкрийте, пожалуйста, щось зробити. Я зрозумів, дякую за підказку. Сергію Олеговичу, останнім часом ми бачимо, що дуже багато проводиться земельних аукціонів. Зокрема, цікаве таке явище, аукціони на право оренди землі. З чим пов'язується зростання? З'явився попит? Уже наслідки кризи минули? Ви знаєте, це в першу чергу пов'язано із тим, що сформований новий склад Черкаської міської ради. Я хотів би висловити свою вдячність черкасцям і висловити свою вдячність депутатам, більшості депутатів Черкаської міської ради, які прийняли принципову позицію. Ця позиція є позицією більшості об'єднання груп вільних демократів і партії регіонів про те, що в міській раді більше земельної корупції не буде. Те, що відбувалося в міських радах попередніх скликань, такого ганебного явища, коли приймаються незаконні рішення, коли приймаються рішення всупереч закону на користь
когось із депутатів чи структур близьких до якихось депутатських груп, приймаються рішення на підставі, скажімо так, корупційних дій, оплати винагороди депутатам, які голосують за те чи інше земельне питання. Такого більше не буде. Відповідно, вільні земельні ділянки, з'явилася можливість сьогодні виносити на аукціон, тому що раніше, і в тому числі в міській раді попереднього скликання, такі земельні ділянки не пускалися депутатами на аукціон, а вони пускалися своїм близьким структурам через непрозорі рішення Черкаської міської ради. Тому в першу чергу збільшення кількості земельних ділянок, які на відкриті торги виносяться, пов'язане із чесністю депутатів міської ради і прозорістю прийнятті земельних питань. За що я ще раз хотів би подякувати своїм колегам, що все-таки чесність, порядність і інтереси міста перемогли свої якісь особисті інтереси, меркантильні і так далі, і так далі. Що стосується попиту, то, на жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати, що попит на земельні ділянки є достатньо великий. Є певний попит на земельні ділянки невеликої площі під розміщення малих архітектурних форм, ну, тобто кіосків якихось невеличких торгових. Тобто на зупинках земля продається. От, і є невеликий попит на земельні ділянки під приватне будівництво. Під розміщення якихось крупних об'єктів, виробництв, скажімо, і так далі, на сьогоднішній день попиту практично не існує в місті. І навіть от останній аукціон він показав, що, ну, якщо у нас були там перші аукціони, в яких проходило там 14 етапів торгів, коли ціна зростала там в 3 рази, в 4 рази піднімалася ціна від стартової, то от останній аукціон ми мали ситуацію, коли 2 рази піднялася ціна, 2 кроки було зроблено, 3, тобто зростання від базової ціни відбулось буквально на 20-30%. Тому ми зараз трошки міняємо стратегію, ми трошки зменшили кількість земель, які виносяться на аукціон, тобто не великими кількостями, а невеличкими порціями для того, щоб, щоб бюджет заробив гроші. Щоб бюджет заробив трохи більше грошей. Ясно. Ну, ми ще поговоримо з вами про землю, а зараз послухаємо запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло? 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 Доброго вечора. Алло? Чую вас. Кажіть. Добрий вечір. Добрий. Вопрос такой был. Я Черкасский Советский Союз, Виктор Андреевич зовут меня. Я проживаю в переулок Боженко 5. Здесь постоянно, ежедневно скапливаются машины, даже больше 50 штук машин. Потому что здесь первая городская больница, поликлиника, милиция и магазин. Но вы понимаете, что у каждой машины есть сигнализация. Вот, сигнализация срабатывает постоянно здесь. Машины ставят на тротуары. Вот. Выход есть из этого положения. На противоположной стороне, над парком 50-летия, там есть парни, стоянки. Они свободны. Я вас попрошу дать команду, пусть поставит знак. Как Дзвінок, раз. Суть проблемы и пропозиция зрения. Я зрозумів, мы буквально от 3 тижні тому були з головним лікарем лікарні, обходили територію, дивилися. І сьогодні актуальним є питання облаштування паркінгу для працівників і для відвідувачів першої міської лікарні на території міської лікарні. Якщо ви звернули увагу, ми рік тому там збільшили паркувальний майданчик практично вдвічі. Вичистили оті от сараї, які там стояли, зробили, розчистили бур'яни і зробили паркінг, заасфальтували, але очевидно треба ще зробити, і зараз ми шукаємо можливість, як зробити, ще збільшити територію цього паркінгу для того, щоб не на провулку Боженка паркувалися, не на газонах, які йдуть вздовж паркану лікарні, а на середині території, і таким чином завдавали менше клопотів для жителів. Те, що ви запропонували, я думаю, теж має право на існування, ми розглянемо цю можливість, хоча я скажу, що це буде непросто, бо, ну, ви ж знаєте наших людей, хочеться під'їхати прямо під під'їзд, бажано ще й на поверх заїхати, щоб якомога менше метрів пройти пішки. Тому паркуватися біля парку 50-річчя, переходити вулицю, йти там цілих 50 метрів, будуть проблеми. Далеко не всі захочуть це робити. Тому треба на території лікарні теж знайти таку можливість для облаштування паркінгу.
Шановні глядачі, триває прямий ефір з міським головою Сергієм Одаричем і телефон студії 37 53 33. Також ви маєте можливість взяти участь в інтерактивному опитуванні стосовно вашого ставлення до проєкту «Фейсвол. Обличчя Черкас». Варіанти відповіді та номери телефонів ви бачите на екрані. І, будь ласка, ще одне запитання від телеглядачів. Алло, ми слухаємо вас. Алло. Слухаю, добрий вечір. Доброго вечора. Сергій Олегович, ви колись казали, що по Ярославу головна, туди аж до Проліска світ є на стовбах. Його там нема. Потім там один будиночок стоїть, чи два, ну там через паркан, оцем Дор'я Пролісок, туди вже приїжджають бритоголові братки на джипах. І з таким, що ми отут землю викупили, а з вас, власне, сюди викинемо, навіть без права на жилье. Куди це обращаться, до вас чи куди ще? Я вам дякую. Дякую за запитання. Я буквально через там годину буду спілкуватися з вашим сусідом, з людиною, яка опікується проблемами у вашому мікрорайону, це Руслан Заря. Ми маємо зустріч сьогодні і обговорю це питання. Що стосується освітлення, то там частково було виконані часткові роботи минулого року, і цього року вони будуть продовжені. Кошти необхідні в бюджеті ми заклали. Тому мені б дуже хотілося, щоб весь цей новий мікрорайон, який будується, який розвивається, щоб він отримав нормальну інфраструктуру, отримав вулиці, отримав освітлення, отримав дитячі майданчики, де могли відпочивати ваші діти. Що стосується другого питання про братків, які там їздять по лісу і так далі, ну я зверну увагу, подивлюся, хоча треба розуміти, що там частина земель, та яка ближче до міста, це землі міські, а відразу після цього це землі району, так само, як, до речі, у Соснівці у нас от є вулиця Геронімівська. З однієї сторони це територія міста, інша сторона вулиці, там, де у нас як гриби повиростали недешеві будинки, це вже територія Черкаського району і... Можливо, там хтось і придбав землю. Ми, на жаль, не впливаємо на процес придбання продажу землі Черкаським районом, тільки в межах міста Черкас. Ще одне запитання від телеглядачів. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я живу по Хрещатику, не я, а наш весь дом, по 190 Хрещатик. І питання старе, те, що ви давно про нього знаєте, ми боролись про нього. Запитання сильне до сих пор, воно не вирішено. Почалась весна, буде літо. Продовження тих же машин, таксі і частних цілу ніч, незалежно від того, що днем же тут, ви знаєте, яка вулиця Хрещатик, повністю, прям дихати вже нічим, як колись на Смілянській. І так до утра, коло ночного клубу. Кроме того, віск, піск, музика, машини, сигнали і прочі лязгання дверима. І так, як було, так і осталось. Спасибо вам за дзвінок. Я зрозумів, я звернувся в понеділок до правоохоронних органів для того, щоб додатково за цією адресою в цьому кварталі чергував в нічний період наряд міліції і не допускав таких от речей, як спрацювання сигналізації, як якісь гонки, шуми. Іноді сварки, бійки, які там відбуваються. Це, по суті, то єдиний важіль, який ми можемо використати, тому що там обмежити, скажімо, заборонити паркування, такої можливості немає. Тому що ну, так само не тільки є відвідувачі, є і жителі будинків, які теж залишають свої автомобілі, оскільки будинки будувалися без підземних паркінгів, без облаштування якихось внутрішніх гаражів, і більшість жителів змушена залишати свої автомобілі на проїжджій частині або ставити у дворах. Ну, у вас є ще один важіль впливу, адже депутат міської ради, він є власником цього нічного. Ну, у мене, на жаль, впливу немає, тому що цей депутат, він не входить до коаліції, це представник блоку Юлії Тимошенко, тому вони заявили, що вони є опозицією, тому впливу як такого немає на депутата у міського. Поговорити голови, хоча б. Впливу немає. Ми вже спілкувалися неодноразово з Романом, але поки що бізнес є бізнес, і він зацікавлений в тому, щоб були клієнти, і поки вони платять кошти, все інше його цікавить не надто сильно. Зрозуміло. І слухаємо ще один дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Сергій Олегович, хотів би вас запитати про стан дорожнього покриття в місті Черкаси. Справа в тому, що я їздив по всіх містах України, і такого покриття, ну, це єдиниці. Одиниці такої городі.